Пандемія коронавірусу внесла зміни у роботу багатьох благодійних закордонних організацій, які підтримують роботу медичних та соціальних закладів України. Після тривалої перерви австрійські друзі знову відвідали Закарпаття. Вони представляють різні громадські організації, але об'єднані одним бажанням – допомогти. З благодійниками мали змогу поспілкуватися наші колеги. Подолавши близько 800 кілометрів, група благодійників із Австрії знову на Закарпатті. Організатор подорожі пан Зігфрід Вернбахе, попри численні, пов'язані з пандемією обмеження, цьогоріч вже втретє відвідує наш регіон з благородною місією, яку він виконує у співпраці з багатьма громадськими об'єднаннями. Ми маємо різних партнерів, але головна організація – це Полум'я миру, головуючі Герта Маргарета та Шандор Габсбург-Лотрінген. Ця організація відома у всьому світі. Символ цієї міжнародної благодійної організації встановлено у багатьох куточках світу, в тому числі і в Закарпатському регіоні. Загалом ми встановили 4 пам'ятники Полум'я миру. Вони повинні нагадувати людям про те, що ми працюємо задля батьківщини на постійній основі. Але окрім того, прагнемо миру і на міжнародному рівні. Символічне Полум'я миру нагадує про найважливіші цінності й на головній площі міста Чоп. Саме Чопська міська громада – один з постійних партнерів та учасник спільних проєктів, направлених на розвиток міста та підтримку місцевих мешканців. У громаді є багато людей, яким потрібна підтримка. Саме тому ми регулярно привозимо гуманітарну допомогу до Чопа. Гуманітарна допомога – один з найважливіших напрямків роботи не лише організації «Полум'я миру», але й інших громадських об'єднань, представники яких цього разу приїхали на Закарпаття. На початку свого заснування головним завданням австрійського ветеранського товариства була всебічна підтримка ветеранів. Вже тоді це була організація, яка надавала допомогу колишнім солдатам. Хвала Богу, вже давно немає воєн. І тепер, спільно з австрійським Чорним Хрестом, ми доглядаємо воєнні кладовища. Ми багато уваги приділяємо збереженню традицій. Проводимо чимало традиційних та пам'ятних заходів. У групі австрійських благодійників немає випадкових людей. Усі вони витрачають чимало часу та зусиль на суспільно важливі справи. В Австрії я працюю у поліції. Також я є комендантом добровільної пожежної служби. Це вже на громадських засадах, безоплатно. Я поєдную свої роботи, знаю, коли і що робити. Працюю також гірським рятувальником. Отже, мій вільний час завжди присвячений людям, і я радію цьому. Зустріч у новому офісі посольства миру в Україні – заключний акорд триденного візиту австрійських благодійників. Саме тут і надалі зустрічатимуться люди обох країн задля спілкування та обговорення подальших спільних проєктів. Сподіваємося, що нам вдасться посилити наші зв'язки. Серед нас є керівниця будинку для літніх людей, пані Карін Гріф. Її цікавить, якою є ситуація у цьому напрямку тут і як тут працюють. Вона очолює велику організацію і при нагоді охоче б допомогла. Важливо, що після подорожі кожен із закордонних гостей ділитиметься своїми враженнями з близькими та знайомими. А це означає, що коло друзів нашої країни ставатиме ширшим. Тут живуть щирі люди. Коли о 6-й годині ранку вирушаю гуляти Ужгородом і мене запрошують випити каву, хоч я й не володію українською, нам вдається зрозуміти одне одного. Це так приємно, тут живуть дуже привітні люди.